Високі комунальні тарифи змушують економити. Здавалося б, найбільш оперативно провести енергетичну модернізацію можуть власники приватних будинків. Однак практика показує, що і багатоквартирні будинки можна добре підготувати до опалювального сезону. Ми вирішили дізнатися, яких результатів досягли там, де проведена комплексна термомодернізація. Скільки платять за опалення в будинках, де не проведена енергетична модернізація? Київська багатоповерхівка без загальнобудинкового лічильника тепла. Тариф за опалення – 16 гривень 14 копійок за метр квадратний. А в цьому будинку є лічильник тепла. Однак за опалення тут платять більше – 17,50 за квадратний метр. Причина – будівля стара, тому втрати тепла великі. Адже загальнобудинковий лічильник тепла не дає економії. Він тільки фіксує фактичне споживання. Відповідно, вартість опалення може зрости. Якщо є великі втрати тепла через дірявий дах, розбиті вікна в під'їзді, тонкі стіни тощо. Скільки платять за опалення в будинках, де проведена енергетична модернізація? А в цих трьох будинках вартість опалення коливається від 6 гривень 86 копійок до 9 гривень 80 копійок за квадратний метр. Як же вдалося досягти такого результату? Типова панелька в спальному масиві. Лічильник тепла тут встановлений. Однак від холоду він не рятує. Тому власники квартир, об'єднані в житлово-будівельний кооператив, вирішили утеплитися. Торці будинку утеплили, а також герметизували шви по всій будівлі. Вікна в холодних переходах замінили на пластикові. В грудні обігрів квадратного метра тут коштував 9 гривень 80 копійок. В даний момент видна економія по відношенню з таким же серіям домов в районі. Люди платять по 12, по 13 гривень. Фактическое потребление есть, потому что погодные условия одинаковые. У нас на 4-5 гривень дешевле, чем даже в таких же сериях домов на сегодняшний день. А це відносно новий дім. А в ньому створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Восени почали термомодернізацію. На проведення робіт ОСББ отримало фінансову підтримку з міського бюджету. Завдяки цьому утеплили торці. Також замінили двері на пожежних сходах. В грудні мешканці заплатили 6 гривень 86 копійок за опалення одного квадратного метра. Результат приємно вразив. Тому утеплюватися планують і надалі. Хочемо продовжити утеплення будинку, тобто фасадів, зовнішніх стін. Там є недоробки будівельників. Я думаю, що ця програма займе років 2-3. За один рік ми не зможемо, у нас не вистачить коштів. Погодний регулятор або індивідуальний тепловий пункт з автоматикою – ще один спосіб економити. Це обладнання зменшує споживання теплоносія при підвищенні температури повітря на вулиці. Цей дім радянської забудови. Тут теж є об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Свого часу ОСББ встановило індивідуальний теплопункт з автоматикою та лічильником тепла. Наш дом утеплился в этом году, две боковые стены, но у нас же была реконструкция бойлерной, поэтому у нас есть регулятор температуры, который зависит от наружной температуры воздуха. Вот, то есть у нас не постоянно отапливаются комнаты, а отапливаются только тогда, когда действительно холодно. Окрім цього, тут утеплили торці за рахунок міської програми енергоефективності. Це дало економію у 8-10%. Дозволило вирівняти температуру в крайніх квартирах. Справжня економія почнеться після повної термомодернізації. Однак вже зараз вартість опалення складає 8 гривень 70 копійок за квадратний метр. Джерелами фінансування енергетичної модернізації будинків є власні кошти мешканців, пільгові кредити від державних банків, кошти місцевих бюджетів. Отримати ці ресурси можуть тільки в тих будинках, де створені ОСББ. Вартість та строк окупності в кожному випадку індивідуальні. Щоб економити на опаленні у багатоквартирному будинку, необхідна комплексна енергомодернізація. Для досягнення результату важливо робити все у правильній послідовності. Спершу провести енергоаудит. Далі встановити індивідуальний тепловий пункт з лічильником тепла та погодним регулятором. Потім замінити вікна та двері у під'їзді. І на завершення утеплити фасад, дах та підвал. Все це цілком реально зробити, якщо у вашому будинку створене ОСББ. Тоді можна або взяти пільговий кредит в одному з державних банків, або скористатися коштами міської програми енергозбереження.